Ми заходимо на сільське подвір'я. Першою нас зустрічає Люся. Цуценя діти побачили покинутим на вулиці у перший день свого приїзду до села і не змогли залишити маленького. А ось шестеро дітей дуляться біля мами. І це ще не вся родина. Старший брат у Збройних силах України. Сестра залишилася в рідному окупованому селі Осипенко, що в Запорізькій області. Доглядає за дідусем. Навіть тут, за понад 1000 кілометрів від рідного дому, забути пережиті жахи їм важко. Досі лякаються будь-яких гучних звуків. Голод, холод, підвал, зима, морози. Просто нікого нема. Село вимерло. Навіть пташки не співали. Вікна повилітали від зривів. Вроді би затихло, потім почали вони заїжджали просто технікою в кожний двір, вони просто як от, знаєте, як мурашник, який розбіжався, отак от поза людьми, поза всіми хатами, це все отак у них було. Потім сусідка прийшла, що каже, типа, все нормально, ми входимо в Росію. Як Росію? Куди ми в Росію ходимо? Яка Росія? Де Україна? Ми в Україні живемо, яка може бути Росія? Просто обмежили у всьому, чи можна. Каша пшенична давалася просто мелена. Оце що фураж люди зварять свиням, щоб ви розуміли. Це ми їли. От як їх бачила, мене штопорило, коротше. Не могла себе взяти руки, що їх бачу. Батьки вирішили рятувати дітей. Евакуація. 4 дні в дорозі. Навіть зараз це здається неможливим. Тим більше, що всі заощадження вони витратили ще на початку шляху. Дуже багато коштів пішло. За 4 суток мене пішло 10 тисяч на їду. Туалета нема, щоб ви розуміли. Простати, що робиться в посадках. На новому місці за 2 тижні вони вже трохи обжилися, бо ж не сидять, склавши руки. Ми прийшли, як почали, тільки двір убрали, город ще не прибраний. Ми як приїхали, тільки що кошти закінчилися, зразу побігла на роботу. Тут є сливки, гроші платять, ось яблука почнуться, теж кошти можна заробити. Якби є за що жити. Я ж на роботу поки ходила, підзаробляла, чоловік вже, понятно, з дітьми сидить, їсти, постиратися, ж треба за ними дивитися. Я з роботи прийшла вже вечір. Засобами гігієни та продуктами допомагає місцева влада, каже Ольга. З обідом у родини проблем нема. Нам дали дуже багато капусти з сільської ради, сьогодні нашинкувала, тому що, щоб не пропала. Це я буряка творила, це я буду робити їм салат, м'ясо пожарила, соус стоїть. Макарони з колбасою. На подвір'ї сохнуть чисті речі, перуть вручну. Втім, ні на що не скаржаться. Сім'я радіє, що є дах над головою. 9-річний Віталій пішов до школи. Уперше в житті. Бо через коронавірус та війну хлопчик так і не дізнався, як це по-справжньому бути школярем. Сьогодні третьокласник отримав першу 12-ку з математики. На радощах смакує маминими сирниками і свіжим малиновим варенням. Ласує смачненьким і найменший із братів. Смачно? Да. І ти їш? Ну, ви чимнольки. Будете багато їсти, будете рости. Сили будуть, так? Ага. У селах Рукшинської громади живуть майже 150 переселенців. Всі мешкають у приватних будинках, які до сьогодні стояли пусткою. Багато людей є за кордоном, будинки стоять пусті. Багато людей успадкувало, так само є будинки пусті. Ну, біля кожного будинку є город. Ну, це ж село, воно так має бути. У кого більше, у кого менше. На сьогоднішній день мають хоч щось уже. Родині Ольги збирати врожай ще зарано. Вони лише нещодавно тут оселилися. А от у саду достигають яблука. Тож Ольга та шестеро її дітей вже незабаром скуштують буковинські соковиті плоди. А якщо господарі дозволять, заготовлять на зиму улюблене яблучне повидло. Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Ангеліна? А тебе як звати? Віталій.